абсолютність. Ти світло, цікавість, радість. Ти безкінечність. Ти насолода, ти всемогутня. Так, це істина ти. Це ти в стані, який ти приходиш на планету Земля. І ось ти народжуєшся з відкритими очима, чистими, бездонними, в яких вміщається цілий Всесвіт, такий, який він є, без оцінок, порівнянь. І ось це чисте, абсолютна свідомість починає поступово збиратися в крапочку. Тоді, коли ти вперше відгукнулась на своє ім'я. Твоє ім'я. Це ти. Ти відгукуєшся до нього, а потім все, що пов'язано з ним, ти присвоюєш собі. Враження інших про тебе. Мама. Її настрій, бачення, переконання ти присвоюєш до себе, свого ім'я. Тата, бабусі і так поступово всіх родичів. Сестер, братів, їх настрій, їх бачення, їх страхи, їх мрії, їх очікування, їх переживання. Ти все, як губка, починаєш набирати. Набирати від інших людей. Як реагувати на ситуації, як сприймати цей світ. І ти вже не чиста свідомість, не та була раса. На тобі вже безліч відбитків. Відбиток сум, відбиток щастя, відбиток горя, відбиток мрій. Ти присвоїш собі. І ось так поступово ти пов'язаєш цю матрицю. Матрицю з безкінечною кількістю кольорів та відношень до них. Бірки слів. За ними думки, емоції, переживання. І все на твоєму. Ось так поступово зростаєш, продовжуючи збирати різне бачення цього світу від інших, бути хорошою, правильною, зрозумілою, постійно якісь претензії, постійне намагання з нас зліпити щось, когось конкретного. Так, як це бачить батьки, соціум, з'являються в перші ситуації і вже наші реакції на них, хоча це не наші. Нерозуміння. Багато питань до цього життя. Ось так, в підлітковому віці, найчастіше є необхідність розставити ті кордони. Нерозуміння, чому я маю бути саме таким. І гадаємо, що робимо самі ті вибори. Вже самостійні, хоча ні. Наші авторитети тоді є друзі. І накладаються інші відбитки. Багато питань до себе, світу. Вони здаються такі складні.
що краще до них не звертатися. Краще про них не думати. Ось так поступово зароджується жертовність. Починаємо капсулювати емоції. Починається справжнє страждання. Взаємодія з світом відбувається автоматично. Відбувається так, який у нас образ до цього. Відповідний костюмчик. Взаємодія з світом, відштовхуючись від того, чи відбитки ми на собі носимо. Хтось так живе все життя. А хтось в одну з тяжких ситуацій знаходив собі сили почати розбиратись, почати із стану жертви переходити в стан творця. І з'являються перші вчителі. Перші провідники до себе. Ми вчимось окреслювати кордони так, щоб більше вже нікого не слухати. Вже немає місця, куди накладати нові переконання інших. Вже час розібратися з тим, що є, трансформувати його і бути творцем своєї реальності. Тоді починається неймовірний цікавий процес. Сльозами, болю, але водночас полегшенням, катарсисом, звільнення, трансформації. Вже ми створюємо так, як хочемо, як бачимо, обираємо, відштовхуючись від того вже, що є. Формуємо зовсім новий образ, новий лук, нове бачення себе. Знаходимо причинно-наслідкові зв'язки, вирішуємо, що ми вже можемо обирати. Ми вже можемо творити. Дивимося, як у інших. Доповнюємо до себе, зростаємо, вчимося любити, обирати себе, тримати марку, пишатись, приймати власну силу. І ось знову на нас зовсім інший лук, зовсім інший образ, костюмчик, і він нам подобається, ми пишаємось. З ним сміло виходимо в світ, впевнено. Нові відбитки до нас вже не накладаються, але все одно якась важкість. Все одно не то біле, чисте полотно, яке було на початку. Все одно багато думок, багато контенту не нашого. А хто ж ми є тоді? Хто ми є насправді, якщо з самого першого дотику, з самого першого кольору ми вже погрязли в матриці? Хто ми, якщо всі відбитки були накладені іншими, і потім трансформувалися за допомогою інших, відштовхуючись від того, що вже є. Переконання, хоча вони вже і ресурсні, і позитивні, вони все одно переконання. Вони все одно прописують нам шлях. Ми не можемо обирати. Ми обираємо, відштовхуючись від тих кольорів, які вже є на нас.
не кожен задасться цим питанням. Але може бути така ситуація, благословенна, важлива, така необхідна ситуація, яка тебе пробуде. Спочатку вийди з землі спільно, покаже твою безпомічність, твою слабкість, твою неспроможність. Безглуздість, важкість, тяжкість приб'є до землі. Так боляче, так неочікувано. І не вистачає вже тих попередніх ключів, щоб не включатись в це. І ти проживаєш. Ти проживаєш цю біль. Ти проживаєш ці страждання. Ти дозволяєш їм бути. Ти вже знаєш, включатися немає сенсу. Немає сенсу боротися. Важливо зараз здатися. Здатись, довіритись, потім точно буде за що дякувати, ти це вже все знаєш. Але поки ти ледве дихаєш, поки в тебе кричить все серце, в тебе кричить душа, мізки просто зриваються від кількості думок, вони зносять цунамі, зносять величезною хвилею очищення. Твоє его розбите вщент. Коли так боляче, его розбите вщент. Ти розумієш, що опиратися на цей зовнішнє немає сенсу, не допоможе. Наскільки б позитивні переконання там не були. Ненадійно, не стримало тебе на ногах, ти впав. І ти вже не готова трансформувати. Брати ресурс, аналізувати, працювати над собою, ти розумієш, це безкінечно. Це коло сансари, це постійний хвіст карми. Це тягнеться безліч втіленням. Страждання, полегшення, радість, зростання, страждання, полегшення, радість і знову ні. Ні. Досить. Ти готова до пробудження. Ти готова нарешті бути собою. Бути собою справжнім. Знімай, це не твоє. Це все не твоє, це інших. Це все думки, переконання. Це те, що в'язує тебе до твого ім'я і створює з тебе крапочку, краплю замість океану. Ні, так не має бути. Знімай, безжалісно, знімай, зривай. Та, ти не те, що про себе думаєш. Ти готова стати ніким заради того, щоб стати всім. Так, ти готова бути прозорою. Прозорою вічністю, безкінечністю. Стати самим життям. Без чіпляння за думок, в тут і зараз. Дихати вільно, дихати.
дихати в насолоді, бути тим, що в перший день зачаття, абсолютно, просто бути. Відчуй ось зараз, прям відчуй, закрий очі, закрий, так-так, закрий. Зроби глибокий подих, вдох, видох, свідомо, свідомо в насолоді. Подих не тією, про яку ти думаєш, а тією, яку ти відчуваєш. Тебе нема. Насправді тебе нема. Та все просто зовнішній матричний костюмчик. Із переконань знімаю його. І дихай. Просто дихай на солоді. Тут і зараз. Є лише тут і зараз. Де ти зараз сидиш, знаходишся, що бачиш, усвідомлюєш, чуєш, відчуваєш тільки зараз. Відкидай все, все зовнішнє. Думки, вони не твої. Емоції не твої. Ти за їх межами. Після пробудження твоя взаємодія з світом зовсім інша. Ти дихаєш, смакуєш кожен подих. Тобі все не важливо. Ти бачиш всю ілюзорність. Ти смієшся з усвідомлення неважливості. Ось всього, про що ти думала раніше, це все неважливо. Неважливо на фоні безкінечності і вічності, і абсолютності, якою ти є. Ти є дещо більше. Смакувати кожен подих. І нарешті почати інших теж бачити. Не в цих матричних костюмчиках, а бачити тим, яким вони є насправді. Тим самим Богом, що і ти. Ми всі єдині. Ми всі з одного. Що простір, що ти одне й те саме. У абсолюта немає що забрати, немає що додати. Він є все. Ти є все. Дозволь своїй душі бути чистою. Бути в моменті. Бути тим, ким вона є насправді. Прозорістю. Порожнечею, яка з'єднує тебе з усім Всесвітом. Не маючи кордонів, ти розчиняєшся і стаєш всім. Весь світ для тебе. Весь світ і є ти. Просто бути. Просто дихати. Благодарю тебя, во-первых, всей души, потому что это невероятно. Во-первых, эмоции, разные эмоции просыпались, особенно эта история про то, как матрица, мы растем через боль, и та боль, которую ты показала, да, вот, ну, это так ощущалось, знаешь, как все так и есть. И в конце, когда мы соединялись с тем, кем мы пришли,
ощущалось невероятное облегчение, что так можно. И когда ты смотрела на каждого, ты смотрела глазами души. Ты такое вижу в другом, вот в таком контексте. Благодарю. Часто используемая мысль, и это тоже я. Снимаем с себя все убеждения, все ожидания, все, перестаем расти через боль. Я просто в этот момент растворилась, я чувствовала себя и всем, и ничем, и волной, и океаном. Это было просто такое невероятное. И действительно забываешь обо всем и смотришь, вот, как сказали, душа в душу. И смотришь здесь не мы все, а мы все души. И ты душа, и мы одно целое. Смотреть с другой стороны, эти все мысли и страхи, они не наши, потому что, ну, это логично, они не наши. Мы вот то сознание, которое было, которое есть, но мы почему-то одеваем этот костюмчик, в нем живем, ходим и думаем, что это мы. Слепливаемся с именем, с ролями, с мнениями о нас. Хотя, если взять метафору мобильного телефона, мы родились, и нас включили камеру записывать. И все, что было вокруг, записывалось в нас. И мы думаем, что мы — это видео, этот контент, этот звук. Хотя на самом деле мы — телефон. Мы намного можем больше функций выполнять. Или как губка, да, которую положили в стакан с какой-то жидкостью. Она не, губка не выбирала жидкость, стакан не выбирал жидкость, жидкость не выбирала стакан. Оно все просто случилось, все просто происходит. А мы за это цепляемся, и отсюда мы начинаем страдать. И вот каждая такая качель, вау, круто, я творец своей жизни, это я смог, я молодец. Заканчивается падение. Поэтому вот то ровное блаженное состояние, неприсваиваемое, здесь и сейчас, наблюдатель, это то, что я вам искренне желаю.
Богу, чтобы вы это испытали, соприкоснулись или пошли в это полностью, ну, тоже по готовности, потому что стоит сдаться. И сейчас я понимаю, что так как у меня множество инструментов за 6 лет работы с женщинами, а мне уже это неинтересно, потому что есть что-то больше, есть возможность вот так ощущать себя 24/7, по крайней мере, быстро себя возвращать, понимая, что это не я. Вот четко, логично, очень логично, ты понимаешь, что это не ты. Нечего страдать, нечего винить, некого винить. Нету там, ну, вы не тот контент, за который можно винить, все просто происходит. Поэтому искренне благодарю вас за возможность здесь с вами поделиться.